У Генштабі Збройних сил України заявили про поетапне звільнення окупованої рашистами Херсонщини. Протягом останніх двох тижнів звільнені Іванівка та Лозове, на цьому тижні звільнена Андріївка. Інформація про успіхи українських захисників так роздратувала загарбників, що у відповідь вони посилили авіаудари та руйнування цивільної інфраструктури. З метою сковування наших дій ворог веде обстріли із ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню та танків в районах Трудолюбівки, Потьомкіного, посад Покровського, Андріївки, Благодатного, Тернівки, Червоної долини, Прибузького та Лупаревого. Завдав авіаудару біля Новопетрівки. Українські воїни відбили штурм у напрямку Брускінське-Білогірка. Окупанти зазнали втрат та відійшли. Українські захисники боронять свою землю завдяки, зокрема, і авіації. Лише за останню добу на Херсонщині вони завдали 5 ударів по російських опорних пунктах. Усі влучні. Загальні ж підтверджені втрати ворога складають 66 рашистів, 3 танки Т-72, 3 гусеничних мінних загороджувача, 2 гаубиці 100С, самохідна гаубиця «Гвоздіка», мінометний комплекс «Сані», 3 одиниці автотехніки в Чорнобайську та Білогірці знищено звичайний і польовий склад боєприпасів. Рашистам буде не переливки, запевняють українські військові. В Україні вистачить на це сил, оприлюднює висновки і американська розвідка. Надто тепер, коли через останній удар по Антонівському мосту ситуація з логістикою російської армії на правому березі Дніпра погіршилася в рази. Щодо Антонівського мосту в Херсоні та інших переправ області. Звичайно, всі вони будуть відбудовані, але вже нами. Робимо все для того, щоб в окупантів не залишалося жодних логістичних можливостей на нашій землі. Які б не були у них плани, ми їх зламаємо. І будемо звільняти нашу територію воєнними, дипломатичними і всіма іншими доступними інструментами. Серед доступних інструментів херсонських партизанів – листівки. ЗСУ, як сезон кавунів, уже на підході, кажуть учасники визвольного руху і радять окупантам втікати з Херсонщини чим швидше. Нам звісно, як вам страшно. Так від страху не знаєте, куди дітися. И где спрятаться. Нам известно, как вы плачете в трубку телефона своим родителям, женам и детям, которые еще не поставили на вас крест. Мы вас всех знаем и знаем. Навіть коли ви будете намагатися втекти, а потім ви будете передані правосуддю. Українські військові зазначають, Херсон зараз практично відрізаний від інших окупованих територій. Попри це, рашисти активно передислоковують техніку у херсонському напрямку. Тим часом окупаційна влада заявляє про заборону гривні. Колаборанти навіть погрожують карати людей за обіг української валюти. Втім, запевняють українські прокурори, це на колаборантів чекає покарання. І вже повідомили про підозру так званому голові Бориславського району Херсонщини, який нині займається запровадженням рубльової зони та перереєстрацією місцевих підприємців за російським законодавством. Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Херсонщина, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».